якісь листівочки, буклети, які ми розповсюджуємо. Що це із себе представляє? Чого я ходив до адвоката і платив йому гроші за первинну допомогу? Ну як? Взбадрились. Вітаю, друзі. Як часто вам доводиться звертатися до юриста? Як часто вам доводиться запитувати в себе, хто ж мені допоможе, коли мені необхідно якесь вирішення питання? Написати заяву до суду, звернутися по якусь допомогу юридичну з точки зору земельних питань, бо з приводу якихось своїх прав вирішення питань. Надіюся, що це не часто в нас виникає питання. Але ж, коли виникає таке питання, до кого ви звертаєтесь? Звісно, що до юриста. Я от особисто звертався просто з юридичної консультації до юриста і заплатив там кучу грошей просто за те, що він мені розказав те, що мені необхідно було. В той же час, як не дивно, у нас існує таке поняття, як безоплатна правова допомога. І ми про це ніколи не задумувалися. Ми можемо прийти і отримати не тільки первинну безоплатну правову допомогу, а вторинну правову допомогу. Та здравствує наш суд! Самий гуманний суд в мірі! В тому числі для воїнів АТО є повний пакет послуг. Зараз ми розмову будемо вести із керівником Центру правової безоплатної правової допомоги Туник Марією Іванівною. Увага, розмова! Я завідувач сектору Лохвицьке бюро правової допомоги Туник Марія Іванівна. Кожне бюро правової допомоги у себе на території поширює таку інформацію. Це можуть бути інформаційні листівки, які виготовляються, до речі, за підтримки органів місцевого самоврядування, з якими ми затверджуємо програми правової освіти населення, і вони допомагають нам виготовляти такі ось листівочки, буклети. Також координаційний центр в цьому надає нам велику допомогу і також виготовляє банери, ми так їх називаємо, дорожні карти, де розписано певні напрямки роботи нашої. І людина, коли отримує цей буклетик, вона, в принципі, може відстежити основу, куди звернутися, які основні документи потрібно. Звичайно, що у кожній ситуації необхідні свої документи збирати, але хоча б основу от із цього документу, з цього буклетику людина може отримати. Дуже великий об'єм інформації ми надаємо через інтернет-мережу. У нас у кожного місцевого центру є своя сторінка у Фейсбук, є загальний сайт координаційного центру, де поширюється інформація про безоплатну правову допомогу. Також поширюємо ми дуже багато інформації про наші успішні справи, кому, яким чином ми допомогли, щоб люди бачили результат нашої роботи. Я знаю конкретний результат, приймає Юрій Миколаївич, тобто ветеран АТО. І скажіть, будь ласка, що саме ви йому допомогли? Ви можете розкрити карти в цьому плані? Система безоплатної допомоги має певний перелік громадян, яким ми надаємо безоплатну вторинну правову допомогу, а це саме звернення до суду, складення процесуальних документів, у деяких випадках навіть представництво інтересів у суді. Надаємо ми це в першу чергу особам малозабезпеченим. Тобто ми не відносимо їх по категорії малозабезпечених, як це йде через систему соціального захисту, а мається на увазі, ми відносимо до категорії малозабезпечених осіб людей, у яких середньомісячний дохід не перевищує 2 прожиткових мінімума за попередні 6 місяців. Це сума яка? На даний момент, якщо вважати, що з 1 січня підвищилися прожиткові мінімуми, то це 4900, зараз навіть конкретно скажу, 962 гривні. Тобто, якщо у людини такого доходу немає, то людина може до нас звертатися, ми їй надаємо безоплатну правову допомогу. Вторинну? Вторинну, так. А первинну? Первинна – це усна консультація, її можуть отримати без виключення любі громадяни. Тепер питання, чого я ходив до адвоката і платив йому гроші за первинну допомогу? Ну, це ж питання таке. Да, ми трошки в цьому плані приватним адвокатам, скажімо так, картину відвідуваності збили, але, ну, треба попіклуватися і про малозабезпечених людей також, щоб вони мали змогу отримати кваліфіковану юридичну допомогу. Скажіть, у вас телефон, можливо, там по телефону, по-перше, де звернутися і записатись на прийом, чи яка ситуація? Можливо, можна записатися на консультацію по телефону. Можливо, прийти до нас прямо на прийом і, ну, скажімо так. Назвіть адресу. Місто Лохвиця, вулиця Перемоги, 16. Якщо хтось знає, це приміщення територіального центру або колишня дієтична столова, а для молоді більш таким орієнтиром буде колишній бар «Абриколь».
От, так що другий поверх, кабінет номер 2. Наскільки часто, звертається молодь, вибачте, що перебуває? Молодь, ну, скажімо так, з таких якихось вагомих юридичних причин вони не дуже звертаються, але в нас здебільшого молодь звертається з питань стягнення аліментів з батьків, які ухиляються від сплати аліментів. Це уже особи, які досягли 18 років, і які повинні звертатися уже самостійно за стягненням цих аліментів, якщо вони продовжують навчання. От, оце категорія молоді. До речі, повернемося до Юрія Миколайовича. Категорія у нас є учасники бойових дій, ветерани війни, яким ми також безоплатно надаємо правову допомогу. Вони також звільнені і від сплати судового збору в таких справах, які порушують права учасників бойових дій. І от саме зараз ми працюємо із нашими учасниками бойових дій в плані надання їм правової допомоги, вторинної правової допомоги, стягнення недовиплаченої суми грошової допомоги щорічної до 5 травня. Таких випадків у нас багато, і в першу чергу допомагаємо ми складати заяви на виплатний центр із проханням все-таки сплатити недоплачену допомогу цю. Звичайно, ми отримуємо відмову, тому що посилаються на постанову Кабінету міністрів, яка дозволяє їм виплачувати таку допомогу в трохи меншому, не в трохи, а меншому розмірі, ніж передбачено законом України. От, і на підставі цієї відмови ми маємо право подати позовну заяву до Полтавського окружного суду із вимогою примусово стягнути, нарахувати і стягнути цю недоплачену суму грошової допомоги. От, зараз, дякуючи Юрію Миколайовичу і спілці, у нас досить багато таких звернень. Ми досить активно працюємо в цьому напрямку, і щодня, оце останній тиждень, почали хлопці отримувати листи від виплатного центру, так, і фактично кожного дня у нас по 2-3 звернення від учасників бойових дій на вторинну правову допомогу ми отримуємо. Тобто, я так зрозумів, що повний пакет послуг ви надаєте ветеранам АТО? Да. Да, да. Починаючи із звичайного звернення до виплатного центру і закінчуючи вже отриманням рішення із суду першої інстанції. Тобто це благородне діло, так. Ви робите абсолютно безкоштовно? Безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Завжди запитую це питання, і завжди це питання дуже викликає цікавість і інтерес у моєї публіки. Скажіть, будь ласка, хто ж вам платить гроші? Ну, зараз ми підпорядковуємося Міністерству юстиції України і створений координаційний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Фактично, це фінансування державного бюджету. В Заводському є ваші відділення, чи це тільки Лофиця? Ні. На жаль, у 2016 році, коли створилося бюро правової допомоги, ми були поширені виключно на територію Лохвицького району. Після, так скажемо, децентралізації, коли ми поділилися на ОТГ, розбивки по кожному конкретному ОТГ немає, але ми залишаємося на території колишнього Лохвицького району і надаємо послуги без виключення всім мешканцям колишнього Лохвицького району. Так? Скажіть, будь ласка, ви все завжди говорите слово «ми», а «ми» – це хто? Скільки чоловік? У нас в бюро працює двоє. Я завідувач сектором і моя колега Світлана Миколаївна Даниленко, помічник юриста. У двох. 2021 рік у нас звернень було в межах 1800 громадян до нас звернулося. І з цих 1800 громадян 152 звернення письмових – це на вторинну правову допомогу. До речі, хочу ще що додати. У нас вторинна правова допомога надається не тільки працівниками бюро. З координаційний центр кожного року проводить конкурс серед адвокатів
До речі, кожен адвокат має право... З приватних байдуже. Так, не? Так, так. Mm-hmm. Має право прийняти участь у цьому конкурсі і стати одним з учасників безоплатної правової допомоги і укласти контракт і надавати, вже знову ж таки, отримуючи компенсацію від держави, mm-hmm. безоплатну правову допомогу громадянам. У нас у Лохвиці один тільки адвокат виявив таке бажання. Зараз він працює з кримінальними справами. Mm-hmm. От, але укладає ці контракти регіональний центр і місцеві центри. І з нами співпрацюють професійні адвокати, які мають право представляти інтереси і в судах першої інстанції, а також апеляційні інстанції. І навіть зараз у нас одна справа розглядається у Верховному суді. Які критерії оцінювання в цьому конкурсі, в якому беруть адвокати? Яка там ситуація? Тобто декілька адвокатів подають свої кандидатури, а далі? Проводиться конкурсний відбір. Хто цей конкурс оцінює? Чи яка координаційний центр. На Київ подаються заявки про участь в відборі адвокатів. До речі, ось якраз скоро буде вже відкритий новий набір. Так що, користуючись нагодою, запрошую адвокатів Лохвицького району прийняти участь у цьому наборі, от, щоб надавати безоплатну правову допомогу нашим громадянам. Треба сказати, що у нас досить широкий спектр правової допомоги. Мається на увазі, що ми не зосереджуємося на одному виді права. Ми надаємо допомогу і в питаннях сімейного права, і в питаннях земельного права. До речі, зараз у нас іде програма прискорення правових інвестицій в сільське господарство, в якому безоплатна правова допомога приймає участь у, скажімо так, в форматі інформування населення щодо прав землевласників, землекористувачів. Тобто ми майже кожного місяця ми обираємо конкретний населений пункт, домовляємося з старостами, ми приїжджаємо в цей населений пункт і проводимо серед населення, скажімо так, інформаційний захід так, з приводу земельних питань. Це стосується і спадкування земельних ділянок. Дуже багато питань у нас виникало у минулому році, в другій половині минулого року, з приводу укладення, переукладення договорів оренди. Ви, не знаю, чи долучалися до транслювання передачі з приводу у Луці, у нас були проблеми з землевласниками, так, у Яшниках, у Яхниках також були проблеми. От нас запрошували на зустрічі землевласників, орендарів і орендодавців, тобто проводимо роз'яснювальну роботу. Зараз дуже багато друкуємо з цього приводу буклетів, інформаційних листівок, поширюємо по максимуму серед населення, щоб люди знали свої права, могли їх захистити. Також питання спадкових справ. Оскільки у нас досить велика територія, сільська місцевість, то під час оформлення спадкових справ виникає проблема, коли будинки побудовані 60-70-ті роки і відсутні на них абсолютно любі правовстановлюючі документи. В такому випадку нотаріус дає відмову і людина повинна звертатися за визнанням права власності на спадкове майно в суд. То, а самі розумієте, є люди і досить такого поважного віку, є молоді люди, які дійсно не знають, як куди звернутися. Приходять до нас, ми їм роз'яснюємо, якщо дійсно підтверджується їхнє право на безоплатну вторинну правову допомогу, ми їх приймаємо на обслуговування, складаємо позовні заяви. Якщо особи, скажімо так, з обмеженими можливостями пересування, забезпечуємо представництво інтересів у суді, щоб така людина не ходила там, скажімо так, по судам, якщо їй це досить так важко. Тому що у нас є люди, дійсно, які такої допомоги потребують. Mm-hmm. І, тобто, трудові питання. Це mm-hmm. теж, скажімо так, наша категорія після децентралізації. Ви говорили, що у вас є співпраця з органами місцевого самоврядування. Наскільки легко і, можливо, якісь є труднощі в цьому плані? Лохвицька міська рада і Сінчанська сільська рада такі програми затвердили. Підтвердили фінансування в минулому mm-hmm. році, надають нам фактично любу допомогу, з якою ми звертаємося, і допомагають організовувати mm-hmm. ці заходи в населених пунктах. Все. Трошки є у нас
недопрацювання з Червонозаводською міською радою. Так, ну, ми над цим працюємо, направляємо їм знову лист з проханням, щоб вони таку програму затвердили. Граждане, алкоголіки, хулігани, тунеядці, хто хоче сьогодні поработати? Ми пропонуємо співпрацю з цим. Хоча я ж кажу, що в плані відвідування населених пунктів Заводської сільської міської ради і Заводської ОТГ, і старостати всі нам ідуть на зустріч, допомагають нам проводити такі заходи. Так, от, ну, єдине, це трошечки у нас затримка вийшла із саме з програмою правової освіти. А скажіть, будь ласка, а от правова освіта, це в першу чергу, я так розумію, не тільки освіта населення, а можливо, робота із молоддю. Так, так. Ми дуже тісно співпрацюємо з нашими навчальними закладами. Також розробляємо для них спеціальні буклети, інформаційні листівки. Зараз досить таке поширене явище в шкільному середовищі, як булінг. Про нього всі говорять і всі стараються з ним боротися. Ми також долучаємося до цього напрямку діяльності, відвідуємо навчальні заклади, інколи запрошуємо або нас запрошують працівники ювенальної превенції, працівники поліції. Виїжджаємо разом з ними проводити такі заходи. Відвідуємо обов'язково з такими інформаційними заходами і наші, скажімо так, вищі заклади освіти, тобто Лохвицьке медичне училище, профтехучилище, ну, зараз уже, на жаль, Червонозаводське відвідуємо досить регулярно. Керівники нам йдуть на зустріч, вони також зацікавлені в тому, щоб ми поширювали корисну для молоді інформацію. Тобто, в цьому напрямку... Який теж... алгоритм? До вас звертається... дитина, до вас звертається студент, якому немає 18 років. Ваші дії? Ми приймаємо обов'язково, виясняємо причину, які в нього проблеми. Якщо дитина дійсно потребує допомоги саме в напрямку там представництва інтересів у судді, складення позовної заяви процесуальних документів, дитина пише до нас заяву на надання безоплатної вторинної правової допомоги, їй призначається адвокат. І захищаємо інтереси далі. Я ж зовсім забув. Марія Іванівна, дякую щиро вам за розмову. Дуже, дуже мені, для мене було особисто дуже цікаво. Надіюсь, нашим глядачам теж було цікаво. Якщо якісь питання виникають, я залишу під цим відео обов'язково можливість, як правильно звернутися до Центру правової допомоги. І, будь ласка, пишіть коментарі, залишайте свої побажання, ставте лайки обов'язково. Дякую вам. Дякую. І вам дуже велике дякую. Сподіваюся, що наша інформація буде корисною для громадян. І звернень і в нас, і у вас переглядів буде більше. Дякую.